Лідер делегації Польщі пан Адам Кохер запропонував керівникам з декількох країн взяти участь у його фестивалі, який проводиться у Лодзі у Палаці молоді імені Юліана Тувіна. І вже 9 років поспіль я приїжджаю до Лодзі і є свідком того, як змінюється місто, як відбувається процес ревіталізації, як зростає і набуває популярності фестиваль. Коли зі свого дому їдеш до когось у гості на фестиваль чи конференцію, не завжди тебе приймають так гостинно, як приймають у Лодзі. Ми – представники народної дипломатії. Ми усі разом робимо гарну справу. Ми змінюємо світ на краще. Маленький вірус роз'єднав країни, але наш фестиваль об'єднує молодь різних народів. Дякую і вам, пан Адам. Ми працюємо разом. Разом для молоді. Разом для майбутнього.